Час новин у студії Ірина Хохудра. Вітаю вас. В області 194 підтверджених випадки COVID-19, серед них 12 дітей. На тепер найбільше коронавірусних пацієнтів маємо у місті Вінниці, таких 89. 34 у Калинівському районі, 11 випадків у Гайсинському та Вінницькому районах, 15 у Тростянецькому, Ямпільському, Козятинському, Погребищенському та Немирівському. По 4 – Хмельницькому, Жмеринському, Томашпільському – 3, Крижопільському, Барському, Липовецькому – по 2. У місті Ладижині, Чернівецькому та Тиврівському районах – по 1 випадку. Про це під час онлайн-брифінгу розповів голова ОДА Владислав Скальський. Серед медичних працівників зареєстровано 79 інфікованих. З них лікарів – 36, медичних сестер – 27, лаборантів – 2, молодших медичних сестер – 13 і 1 дезінфектор. Внаслідок заносу збудника в заклади охорони здоров'я самими медичними працівниками, тобто не від пацієнтів, а від колег, інфікувалось 48 працівників. Інфікувалось в сім'ях, тобто побутові випадки – 5 медиків. Інфікувалось при наданні медичної допомоги хворим на коронавірусну інфекцію 17 медичних працівників. А саме, інфекційне відділення міської клінічної лікарні номер 1 міста Вінниці – 3, обласна дитяча клінічна інфекційна лікарня – 3, інфекційні відділення Гайсинської та Крижопільської центральних районних лікарень – по 1, Тростянецька центральна районна лікарня – 2 випадки, швидка медична допомога міста Вінниці – 1 випадок, Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 4 – 3 випадки, ЦП МСД номер 5 – 1 випадок і Гайсинський лабораторний центр – 1 випадок. В Україні 3102 лабораторно підтверджені випадки COVID-19, з них 93 летальні, 97 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 325 нових випадків. Карантинні заходи, прийняті в Україні, уповільнюють життя не лише у місті. На Вінниччині села залишилися без автобусного сполучення. У Новоселиці Жмеринського району продукти місцеві жителі купують у сільському магазині, а ось за товарами, яких немає, раз на тиждень просять з'їздити до міста односельців, у яких є машина. Така ж ситуація із ліками, бо аптеки у Новоселиці немає. Дуже погано без автобуса, бо під час карантину в людей не болять ще такі, зуб болить, і немає як доїхати, немає як купити медикаментів. Ось у нас є власник магазину, він на свою має машину, і ми просимо його, щоб він відвіз. Нагадаю, у Жмеринському районі на сьогодні лабораторно підтверджено 3 випадки хворих на коронавірус. У Новоселиці ковідних хворих поки немає, як і тих, хто перебуває на самоізоляції. Більше про те, як живе село на карантині, розкажемо у наступному випуску о 17:00. На цьому у мене все. Гарного вам дня і до зустрічі в ефірі.